давайте оплесками привітаємо міністра молоді і спорту Ігоря Жданова, олімпійську чемпіонку Ольгу Карлан, олімпійського чемпіона Олександра Абраменка та паралімпійську призерку Світлану Трифонову. Площа зірок. І ось тут у нас всі локації якраз відкриття зірок наших олімпійським спортсменам, нашим чемпіонам, чемпіонам світу і Європи. Прошу нам допомогти їм. Як забагато все можна відкрити, відконтрувати. Зірка Світлані Трифоновій. Такі зірки вони мали і у себе вдома, і змогли повісити. Ваші опуски, друзі, зірка відкривається. Ось зірка Карла, наші олімпійські чемпіонки, чемпіонки світу, святкування, шахістці. Ось тобі за майорина зірка Ольги Карла. А що гарно справився і сам з цією коробочкою. Зірка Олександра Абраменко.